Мої вітання глядачам 9 каналу. Час дізнатися погоду на вихідні 2 та 3 листопада. У неділю по області пройдуть невеликі дощі, а атмосферний тиск залишиться високим. А зараз до детального прогнозу для Дніпра та міст області. У Дніпрі середня температура на вихідних буде плюс 5 градусів. Зранку термометри покажуть мінус 1, а ввечері плюс 3. У неділю по обіді очікуємо невеликий дощ та хмарність протягом дня. Вітер роженеться до 6 метрів на секунду. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі у неділю теж можливий невеликий дощ. Денна температура плюс 7, нічна – мінус 2. Вітер легкий – до 5 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах термометри покажуть плюс 6 в день та мінус 4 вночі. У неділю у містах теж можливі невеликі опади. Вітер – до 5 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують хмарність та плюс 7 тепла. Нічна температура – мінус 2. У неділю у містах можливий невеликий дощ, а вітер – до 4 метрів на секунду. Проведіть вихідні з користю незалежно від погоди. З вами була Анастасія Парнет. До нових зустрічей!